подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. 28 років Україна відзначила День Незалежності. Як святкували у столиці, регіонах та за кордоном? Усе ще сімка. На саміт у Франції зібралися лідери найпотужніших країн світу. Чи повернуть Росію до елітного клубу? Сімейна драма. На Прикарпатті чоловік підірвав себе разом із дружиною просто посеред вулиці. Що спричинило трагедію? 28-ту річницю незалежності відзначає сьогодні Україна. Головне свято у столиці цього року провели у новому форматі. Як усе відбувалося, бачила Ірина Розова. Відзначати День Незалежності у центрі столиці почали з хвилини мовчання. На леї Героїв Небесної Сотні пролунали 100 ударів в дзвін, як 100 ударів сердець загиблих під час Революції Гідності. Передзвін пролунав в унісон з іншими містами – Краматорськом, Одесою, Сєвєродонецьком, Дніпром. Президент Володимир Зеленський разом із дружиною поклали квіти до монументу Героїв Небесної Сотні. На Майдані Незалежності підняли державний прапор. Гімн України пролунав у виконанні військового хору, піаністів Тетяни Король, яка заспівала аж на даху філармонії. Правді відкрию, як є, знаю, хто я, не беру, що є, не моє. А мати мій казала усе, коріння своє дороге. В житті варто бути таким, як ти є, і правду казати одразу в лице. І вільно думати, і наповно дихати, у все це ті першому черзі, де щастя є ти, ой! Традиційно українців привітав президент. Сьогодні тут зібралась гордість України, в першу чергу. Це наші воїни, ті, хто захищав і ті, хто зараз захищає нашу землю. Це родини військових, ті, хто втратив сина, батька, чоловіка, чи брата, сестру. Це волонтери, ті, хто допомагає, інколи віддаючи останнє. Тут також ті, хто навчає і ті, хто рятує життя кожного дня. У кожного з нас розривається серце. І будь-які перемоги чи здобутки неповноцінні, адже наша родина неповна. Та настане день, і ми обов'язково зберемось разом, бо голос рідної крові переможе. Головнокомандувач відзначив почесними нагородами не тільки військових, а й вчителів, лікарів, спортсменів, волонтерів. А ще оголосив нову дату, яку українці відтепер відзначатимуть 29 серпня – День пам'яті захисників України. Сьогодні тут присутні родини загиблих військовослужбовців та учасників добровольчих формувань. З метою гідного шанування їх пам'яті мною підписано указ про встановлення Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність. На завершення замість параду та демонстрації техніки відбулася хода гідності. Військові, силовики, рятувальники, спортсмени, вчителі пройшли центром столиці. Ще одна хода захисників України попрямувала від парку Шевченка до Хрещатика. В ній взяли участь бійці та ветерани АТО, волонтери, а також родини загиблих воїнів. Ірина Розова та Сергій Коваль. Подробиці телеканал Інтер.
Поки в центрі столиці тривала хода на честь Дня Незалежності, у Києво-Печерській лаврі молилися за мир. Там теж святкували державне свято. Більше розкаже Юлія Жешко. Суботній ранок, а на печерських пагорбах, як зазвичай, людно. Річ у тім, що сьогодні тут відбувся святковий молебен. Так вирішили відзначити День Незалежності. Окрім пересічних українців, сюди завітали і політики. Зокрема, народні депутати партії «Опозиційна платформа – За життя». Це святе місце для всієї нашої країни. І воно має тисячолітню історію. І, в общем-то, незалежність і розвиття країни, воно починалося тут. Поэтому правильно, что мы начинаем с молебна о будущем, о светлом будущем нашей страны, о мире, о развитии, о процветании Украины. Но у нас своя программа. Мы празднуем, безусловно, День независимости. Для нас это святое. И в официальных мероприятиях принимают участие другие люди. Нас не пригласили. Но это не играет никакой роли. Мы на самом деле будемо празднувати, будемо відмічати цей день. Через це у поліцилі не засмутилися. Кажуть, мають власну традицію святкування Дня Незалежності. Без сумнення, це традиція, а крім того, це зов серця. Депутати нашої фракції, це не секрет, прихожани канонічної церкви, Української православної церкви. Наша політична сила завжди празднує День Незалежності з молитвою. Ми традиційно молимося в лаврі за Україну, за незалежність, за мир, за благополучие на нашей земле. Независимость для нас – это праздник, который устремлен в большей степени в будущее, когда каждая семья мечтает, что Новый год нашей независимой Украины будет более успешным, более мирным, более счастливым. А мир – це головне, запевняють у поліцилі. І це не просто красиві слова, а реальне майбутнє багатьох поколінь українців. Каждая мама, каждый человек сегодня в нашей стране, обращаясь к Богу, просит мира. Просят светлого будущего. Конечно, в первую очередь для наших детей. Того, чтобы они жили в сильной, мирной, процветающей стране. И мы очень надеемся, что следующий год принесет мир, принесет хотя бы начало виходу із складнішого економічного і політичного кризису в Україні. До речі, про політику сьогодні взагалі не говорили, адже приїхали до храму не як народні депутати, а як православні віряни, яких турбує доля України. Со всеми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предати. А от намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло, який очолив молебень за мир, нагадав, сьогодні ще й велике православне свято – День пам'яті Федора Острожського. Вважається, що цей святий вніс неоцінений вклад в оборону та розбудову українського суспільства у 14 столітті. За словами намісника, про це мають знати і пам'ятати. В цій вірі народилась наша культура, народилась наша наука, народилося те, що ми сьогодні маємо і чим ми повинні пишатися в доброму слові. Якщо ми хочемо бачити свою державу щасливою, процвітаючою, то потрібно нам з вами трошки попрацювати над собою. Трудитись, не обманювати інших, не красти, тоді буде благополуччя, тоді Господь повернеться обличчям до нас, до нашої держави, нашого народу. Думку про те, що благополуччя України – справа рук самих українців, підтримали і віряни. Ми почати повинні, перш за все, з себе. З вірою в серце і з вірою в щось, мабуть, краще для нас. Тобто ми повинні, перш за все, кожен має почати з себе. Не дивитися на когось. Розходитись після завершення служби ніхто не поспішав. Скориставшись нагодою, священники та державні діячі поспілкувалися з людьми про проблеми сьогодення. Та особисто привітали їх зі святом. Вітаю з цим великим радісним святом. І призиваю на всіх Боже благословення. Нехай запанує мир в нашій державі. Це залежить від нас з вами. Це підвигає все общество, всіх наших граждан на світле будущее. Це, безусловно, великий праздник для всієї країни. Я искренне желаю в этот праздник каждой украинской семье радости, счастья, достатка и, самое главное, мира. С днем рождения, Украина! Молебен за мир тривав близько години. До нього могли доєднатися усі охочі. А для тих, хто не встиг, в ОПЦ оголосили, що служби триватимуть традиційно до пізнього вечора. Тож не всі відзначали День Незалежності на парадах та офіційних заходах. Тисячі українців, серед яких і політики, вирішили провести цей день саме тут, у Києво-Печерській лаврі. Юлія Жешко, Максим Чеблін та Василь Міновщиков. Подробиці телеканал «Інтер».
Молитвою відзначили День Незалежності не лише у столиці Милунало, вона і в інших регіонах країни. Загалом до святкувань цього року поставилися творчо. Де і чим вражали, дивіться у наступному матеріалі. Цьогоріч від традиційного військового параду відмовились і у Запоріжжі. Натомість на Майдані Героїв кілька вокальних колективів виконали гімн України. Ми знайшли автентичний, знайшли той, який виконувався тоді в часи Української Народної Республіки 100 років тому, і вперше його виконали. Вперше виконали гімн України і вихованці шкіл-інтернату для дітей з вадами слуху. Незалежна Україна, вітаю вас із Днем Незалежності України, нашої держави. У Миколаєві одна з військових частин відчинила свої двері усім охочим. Гостям показали техніку, зброю, амуніцію, одяг. Те, що десантники використовують у війні з ворогом. Ми пишаємось зброєю, яка в нас є, тому що якщо ти вмієш володіти, вона в тебе буде завжди суперзброя. Удивився, що, ну, це понятно, але все одно йду, що там прямо в машині у воєнних. І мойки є там для вещей. Мені багато розказали про всяку техніку. 3, 2, 1! У Рівному День Незалежності відзначили марафоном у вишиванках. Майже 300 учасників з України та з-за кордону пробігли центральними вулицями міста. Не можу працювати без них. Дякуємо за сприяння та розуміння. Ми підтримуємо українські традиції. А от до Дніпра у День Незалежності приїхали півсотні найгучніших автівок України. Там відбувся чемпіонат з автозвуку та тюнингу. Віктор 4 місяці працював над своїм залізним конем. Зовні це звичайний легковик, у салоні ж саббуфери потужністю 16 кВт. Це шоу-кар, прежде всього. Тобто, по великому счету, поудивляти людей, в першу чергу. Ну і, в принципі, отримати удовольствие, слухати музику, устраивать дискотеки. У Черкасах сьогодні встановили танцювальний рекорд. Від самого ранку тривала безперервна танцестафета у стилі фрістайл. На старшому із 5000 учасників 80 років. З такого масового в Україні, власне в Україні, 12 годин безперервно не було. Приблизно десь з 7 до 8 ранку ще не було такої маси колективів. І ті, хто приїхали, доводилося навіть самим власне організаторам, аби щоб сцена не була порожньою. У Харкові люди масово несли квіти до монументу Незалежності України. Прості харків'яни, військові, учасники АТО, громадські активісти, волонтери взяли участь в акції «100 дзвонів». 100 ударів дзвону пролунали на згадку про Небесну Сотню. Всіх сьогодні хочу поздоровити зі святом. Особливі слова вдячності всім, хто боронив і продовжує боронити нашу незалежність і наші кордони. А всім українцям, всім харків'янам наснаги, здоров'я, щастя, адже незалежність залежить від кожного з нас, від нашої повсякденної праці. Тому єднаємося і працюємо заради розвитку. У Львові марш нескорених почався від Личаківського кладовища. До могил полеглих бійців АТО поклали квіти і запалили лампадки. Звідти рушили до військового госпіталю. Цей день для нас означає, що ми не маємо забувати за загиблих героїв, за вільність та незалежність України. Низький уклін справді тим хлопцям і жінкам, дівчатам, які відстоюють незалежність України. На подвір'ї військового госпіталю учасники ходи подякували бійцям. Поранені військові, які не змогли вийти на вулицю, спостерігали з вікон і не стримували емоції. Дуже приємно, дуже підняло настрій. Велике дякую всім, хто прийшов. Велике дякую, що все-таки небайдужі люди до цього всього. Все-таки Україна ще є. Ми ще все живі і я вважаю це найкраще. Після маршу у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла молилися за Україну. Марина Михайловська, Сергій Бордюжа, Світлана Шикера, Ірина Цимбал, Олена Мендалюк, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Олексій Уманський, Іван Біленко, Микола Василюк, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». День Незалежності відзначили і українці за кордоном. Як святкують і про що говорять, знає Олена Зоріна. Привітати неньку навіть вдалині від батьківщини, як одна велика родина. Саме так відзначають День Незалежності українці в Бельгії. На святкування з'їжджаються не лише з Брюсселя і передмістя, а й з різних, іноді неблизьких куточків країни. З Днем Незалежності!
Катерина приїхала з родиною із бельгійського Антверпена. Каже, не могла пропустити свято. Знаєте, як день народження, може ще більше. Всі святково одягнуті. Для нас це дуже велике свято. Поки з'їжджаються гості, у залі тривають останні приготування. З України більше 200. Я не впевнена, що ми всі надуємо, але я думаю, що це дуже прикрасить наше свято. На кухні господині завершують сервірування. На столі будуть виключно українські страви. Є налисники, у нас є грибний соус, от такі в нас голубці в томаті, вареники дівчата робили. Леся якраз готувала налисники з куркою. Вона 9-й рік мешкає у Бельгії, але рецепти рідних страв не забула, запевняє. Вони смакують не лише українцям, а й бельгійцям. Я півчетвертої лягла спати. Є 4 таких тарілки. Ну, я 70 штук вжерила. На вулиці Андрій під українськими бельгійськими прапорами смажить барбекю. Визнає, хоч страва і не українська, але все одно смачна, як вдома. Шкварочку гарненьку і ось його ковбаси. Це український сам? Ні, це, на жаль, бельгійський. Ну, дуже нагадує і дуже смачний. Та святкування – це не лише застілля. Програма доволі насичена. У нас жива українська музика, гурт «Водограй» з Антверпену. Конкурс на найгарнішу вишиванку, ігри, сюрпризи. Готувалися до свята кілька місяців. Ще пак, воно ж головне у році. Нам воно не далося лише просто так. Ми стаємо впевненіші в тому і більш знані у світі, і впевненіші в тому, що ми робимо. Попереду танці і визначення найкращої вишиванки. Українці хоч і далеко від дому, але святкувати з розмахом не розучилися. Із Бельгії Олена Зоріна, Євгеній Камінський, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». З 28-ї річницею незалежності України привітали лідери найвпливовіших країн світу. Що побажали про це у нашому матеріалі? Сполучені Штати і надалі підтримуватимуть суверенітет і територіальну цілісність України, пише у своєму привітанні Дональд Трамп. І обіцяє допомогти з реформами. Протягом наступного року Сполучені Штати Америки працюватимуть у партнерстві з владою та народом України заради просування реформ, які є надзвичайно важливими для успіху України, включно з реформами в царині верховенства права і боротьби з корупцією, зміцненням демократичних інституцій та сприянням економічному зростанню. Українська нація має втілити свій величезний потенціал, і Сполучені Штати пишаються тим, що є партнером і підтримують Україну на цьому шляху змін. Вітання від королеви Великої Британії Єлизавети II було менш багатослівним, але дуже теплим. З великою радістю надсилаю свої привітання з нагоди вашого національного свята. Разом з найкращими побажаннями щастя та процвітання народу України у прийдешні роки. Франція залишається поруч з Україною, написав президент Еммануель Макрон. Він насамперед побажав якнайшвидшого відновлення миру на Донбасі. Хотів би запевнити вас у моєму прагненні досягти вирішальних результатів на переговорах у рамках нормандського формату та у перемовинах з Росією. Я переконаний, що чим швидше Україна проведе амбітні реформи, зокрема у сфері боротьби з корупцією, та створить сприятливі умови для реалізації свого виняткового економічного потенціалу, тим швидше в Україну повернеться мир. Втім, не вітаннями єдиними президент Європейської ради Дональд Туск запропонував запросити Україну на наступний саміт Великої Сімки. Так він відреагував на пропозицію Дональда Трампа повернути Росію до клубу. Зробив це перед початком нинішнього форуму у французькому Біариці. Чого іще чекати від саміту, розкаже Олексій Пшемиський. Сотні тисяч людей, заповнені пляжі та кафе. Усе це не про останні 2 дні у Біарріці. Один з найпопулярніших курортів Франції майже порожній. Озброєні поліцейські, снайпери, сапери та військові гелікоптери у повітрі. На вулицях тут лише переважно журналісти та поодинокі відпочивальники. Місто зараз схоже на бункер, але зате ми почуваємося у безпеці. Поруч пляж і море. Це все займе лише 2-3 дні. Зазвичай людей у цей час разів в 10 більше, тож нині дуже спокійно. Сьогодні тут не працює ані аеропорт, ані вокзал. Усе місто поділено на 3 зони. Пересуватися ними можна лише зі спеціальним бейджем. Доказ, що вас перевірили спецслужби. Навіть серферам, яких тут зазвичай тисячі, не дозволяють відпливати від берега. Ще напередодні більшість туристів виїхали з міста, але ті, хто не побоявся оформити папери, навпаки, відсутності натовпу раді. Надзвичайно тихо і нарешті не треба шукати, де припаркуватися. Єдине, що усі найкращі ресторани розташовані у червоній зоні, куди нікого не пускають. Тож доведеться шукати щось тут, але це не проблема.
Усе через них. У Беарріці збираються лідери США, Німеччини, Великої Британії, Японії, Італії, Канади та Франції. Господаря саміту цьогоріч. З самого ранку у місто один за одним прибувають перші борти. Америка перш за все. Лозунг трампівської кампанії, яким неофіційно вже назвали зустріч у Беарріці. Саме голова Білого Дому, як і торік, ймовірно, стане ключовою фігурою G7. Тон зустрічі він задав ще напередодні. Сідаючи в літак у Вашингтоні, знов нагадав про сварку з Макроном через податки для айтішників. Я не хочу, щоб Франція накладала на наших підприємців несправедливі податки. Якщо вони все ж зроблять це, ми накладемо такі податки на їхнє вино, яких вони ще не бачили. Вже по обіді обидва лідери посміхалися на символічному ланчі. Але навряд чи господарю саміту Макрону вдасться задобрити очільника Білого Дому еклерами та подарованою пляшкою «Шато Фіжак» за 500 євро. Перед Трампом майорять виборчі перегони. І багато хто не виключає. Америка взагалі може вийти з сімки чи змінити формат. Тож уникнути інтересів Вашингтона у цьогорічних переговорах навряд чи вдасться. А тем багато. Кліматичні зміни, Паризька угода, з якої Трамп виключив США, торгова війна Америки з Китаєм, ядерна програма Ірану та Україна. Ще напередодні господар Білого Дому несподівано заявив не проти повернення до Великої сімки Росії. Президент Обама не хотів, щоб Росія була у вісімці, але я певен, що вона повинна бути на саміті. А ми повинні мати Велику вісімку, адже багато з того, про що ми говоримо, стосується Росії. Проти одразу ж виступили Німеччина і Великобританія. Після того, що сталося у Солсбері, враховуючи війну в Україні та провокації, які Росія влаштовує не лише там, я можу сказати, що підтримую Ангелу Меркель. Питання повернення Росії у Велику вісімку поки не на часі. Українське питання явно стане одним з ключових тут, у Беарріці. Ймовірно, мова йтиме і про відродження нормандського формату. Урочисте відкриття саміту G7 відбудеться вже за лічені хвилини. Утім, сьогодні світові лідери зберуться лише на святкову вечерю. Саме за цими схилами наступні два дні подалі від людських очей та під наглядом 13 тисяч поліцейських. Члени Великої сімки проводитимуть зустрічі, влаштовуватимуть переговори та, можливо, навіть перші скандали. Тож, які новини принесе світу G7 цьогоріч, дізнаємося вже незабаром. Із Франції Олексій Пшемиський, Олексій Шмат. Подробиці телеканал «Інтер». Протягом трьох днів, поки триватиме саміт Великої сімки, в Біариці запроваджені посилені заходи безпеки. На вулиці міста патрулюють понад 13 тисяч поліцейських та військових. Окрім того, для охорони порядку залучили 400 саперів та вибухотехніків, а також півтора десятка бригад швидкої допомоги. Міністр внутрішніх справ Франції заявив, що під час саміту не потерпить жодних безладів. Двоє людей загинули від вибуху гранати на Прикарпатті. Трагедія сталася у селі Микитинці неподалік від Івано-Франківська. Як розказали у поліції, під час сварки з дружиною чоловік витяг дві гранати. Жінка намагалася втекти, та один зі снарядів упав їй під ноги. Друга граната розірвалася між подружжям. Обоє загинули на місці. Чоловік був у зоні бойових дій, тож правоохоронці припускають, що він міг привезти боєприпаси саме звідти. Його не раз притягали до кримінальної відповідальності за хуліганство, побиття та зберігання зброї. Виявлено дві особи без ознак життя. Попереднього слідства на даний час, що встановлено про те, що між співмешканцями, жителем даного будинку 82-го року народження та її співмешканкою, жителькою 83-го року народження, виник словесний конфлікт, в результаті чого останній привів у дію дві вибухові гранати, в результаті чого останні померли на місці події. Попередньо також експертам оглянуто, що може бути, це попередньо граната РГД, що яку сам цей ж підозрений на даний час потерпілий привів у дію. Літопис планети «Минуле Землі» від сьогодні можна побачити у Харкові. Там представили унікальну виставку експонатів з приватної колекції «Feldman Family Museum». Продовжать мої колеги. Ось такі свідки, докази зародження життя на Землі знайшли на території України. Саме з них і починається виставка «Літопис планети», що відкрилася у галереї АВЕК. Вот эта вот плита и вот эти вот углубления – это вот эти самые первые многоклеточные организмы, протерозои, которые жили 2 миллиарда, более чем 2 миллиардов лет до нашей эры. То есть это самые древние многоклеточные существа. Далее щелепи пращура динозаврів, мезозавра крейдового періоду, знайденої у Марокко величезної ящерки, яка панувала в океані протягом 20 мільйонів років.
Це морська ящериця хищна, огромних розмірів. Родственник современных варанов. Размеры были разные, от 3 метров до 18. Вот. К концу эры существования динозавров, мезозойской эры, они превратились в суперхищников, которых не брало просто конкурентов в океане. Череп печерного ведмедя, скам'янілості скелетів тварин і земноводних, які вже вимерли, і рідкісні види сучасних мушель. Золотая ципрея или фарфор восходящего солнца, так ее любят называть. Дело в том, что эта раковина у туземцев Индонезии выполняла такую роль фетиша. То есть они не хотели еще в экспедицию Кука, не хотели ни за какие деньги расставаться с этой раковинкой. А на прикладі цих мушель людство конструювало свої підводні човни. Раковинка у них, видите, в разрезе поделена на отсеки, которые между собой сообщаются. И когда кораблику, жемчужному кораблику надо всплыть, он их наполняет газом. А когда идти на дно, наполняет водой. Ще тут крихкі метелики і жуки-рогачі. Вони мають нагадати, насправді комахи на планеті складають 2/3 від усіх живих істот. Усі експонати – яскраві ілюстрації етапів розвитку життя на Землі. Саме тому виставку назвали «Літопис планети». Вот этот корень литос, он как раз объединяет многие вещи выставки. Литос – это корень камень. И с одной стороны, на выставке много минералов, камней. С другой стороны, окаменелостей. Вот если бы прилетели инопланетяне и забрали с собой что-нибудь о нашей планете, вот они бы прилетели и сказали, спасибо, вы нам приготовили. Мы уже понимаем, что у вас есть ценного. Вхід на виставку безкоштовний. Тут чекають на школярів, готують для них спеціальні навчальні екскурсії та уроки природознавства. Навіть експонати розмістили на рівні дитячого зросту. Ми хочемо привернути увагу дітей до образованню, до вивченню природи, до вивченню всіх наук і тим самим виховання сознательних уже взрослих людей, які будуть заботитися про океані, будуть заботитися про окружаючу середу. Організатори підказують, щоб отримати справжнє естетичне задоволення, виставку краще відвідувати надвечір, коли камені та мушлі розкриються у повній красі. Олег Єрмаков, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Харків. Які теми заборонили обговорювати співробітникам Google? Навіщо люди створили живий ланцюг у Гонконгу? Та що завадило російському космічному кораблю зістикуватися з МКС? Про це та інше далі в нашому огляді. У Гонконгу 135 тисяч активістів утворили живий ланцюг. Так вони спробували вкотре привернути увагу до своїх сумнівів щодо дотримання прав і свободи у регіоні. Уже майже 3 місяці демонстранти закликають владу припинити зазіхання на принцип «одна країна, дві системи». І, зокрема, виступають проти законопроекту про екстрадицію підозрюваних із Гонконгу на материковий Китай. І хоча уряд від цієї ініціативи вже давно відмовився, люди прагнуть зміни керівництва та покарання силовиків, які відповідальні за розгони демонстрантів. До речі, 30 років тому у такий самий спосіб жителі країн Балтії висловилися за незалежність від СРСР. Тайвань накрив потужний тайфун Байлу. Ураган прокотився південним узбережжям острова зі швидкістю 137 кілометрів на годину. Кілька сотень людей евакуювали з власних помешкань у тимчасові притулки. Тамтешні литовища скасували майже 400 рейсів. Шторм знеструмив близько 30 тисяч будинків. На півдні Тайваню утворилися локальні повені. На боротьбу з наслідками негоди та порятунок людей спорядили 35 тисяч військових. Метеорологи попереджають про високу ймовірність сувів. Про небезпеку також попередили кораблі поблизу острова. Першу смерть від куріння вейпу зафіксували у США. У штаті Іллінойс чоловік захворів на важку респіраторну хворобу через тривале куріння електронної сигарети. Лікарям не вдалося врятувати його життя. Також у відомстві штату зазначили, що в лікарнях зараз перебувають 22 пацієнти у віці від 17 до 38 років, також із хворобами легенів. За попередніми даними, проблеми у щонайменше половини з них, ймовірно, спричинені вейпінгом. Нова модель космічного корабля серії «Союз» – «Союз МС-14» – не змогла зістикуватися з Міжнародною космічною станцією. Стиковка була призначена на 8:30 ранку за київським часом. Усе мало відбутися автоматично, однак системі не вдалося стабілізувати корабель і почати зближення зі станцією. Нову спробу стикування проведуть 26 серпня. «Союз МС-14» – перший більше ніж за 30 років пілотований корабель російського виробництва, відправлений на орбіту без екіпажу.
Спілкуватися на політичні теми та обговорювати новини своїм співробітникам заборонили у корпорації Google. Також працівників просять не ображати колег, партнерів по бізнесу та громадських діячів, якщо думки співрозмовників різняться. У корпорації вважають, що висловлювання співробітників можуть серйозно впливати на компанію та користувачів пошуковика. З порушниками працюватимуть менеджери та модератори. 70-річний американець виграв найсуворіші скачки у світі – монгольське кінне дербі. Змагання відтворює поштову систему Чингісхана. Це найдовша і одна з найскладніших трас у світі. Провести у сідлі більше тижня, подолавши приблизно 1000 кілометрів степу – таке під силу небагатьом вершникам. Утім, Роберт Лонг цьогоріч вразив організаторів. Він у свої 70 упевнено обійшов понад 40 молодших наїзників з різних країн світу. На фініші його зустрічали як героя. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.